Всім привіт, з вами Ігор. Продовжує працювати мій циркуляційний насос постійного струму ДЦ на 12 вольт. Хто не бачив попереднє відео, дивіться, це якби продовження, друга частина першої. О, працює, сьогодні ми подивимося, яка там залишилась напруга на моєму акумуляторі. Працює він від вечора суботи. Тобто в суботу я його там вже змонтував, цей байпас з цим насосиком маленьким з Аліекспрес, там, дивіться, є посилання в попередніх десь відео, де я його купляв, скільки він коштує, недорогий. О, і запустив. Це я всю цю систему під'єднав до акумулятора, я показував перше відео, це було запуск, відразу я його зняв. На банках там в мене було по 3.30, 3.31, зараз покажу, скільки тут залишилося. І працює це, а сьогодні вже середа. Середа, тобто він працює субота вечір, ніч, неділю, все, цілодобово він працює, я його не вимикаю взагалі. Неділя, понеділок, вівторок і сьогодні середа, вже післяобідній час, побачимо, акумулятор в мене заряджається постійно, заряджається від 4 сонячних панелей, гнучких 100-ватних. Ну, можна, мені здається, навіть не можна, а краще було б купити, якщо ви хочете теж таку схему зробити, одну скляну панель стаціонарну, чим оті гнучки. Гнучки панелі я брав для лодки, для плота, чисто для того, із-за того, що вони легенькі. А так, то їх, ну, нема сенсу більше ні для чого брати. Для транспорту, щоб тягати їх, возити десь, да. І із-за того, що вони легкі. Більше їх, ну, нема сенсу, вони, ну, такі вони, я думаю, недовговічні. Краще взяти скляну на 400, там, 450, зараз одні великі такі є панелі, здорові, 500 ватні є, і я думаю, вам її вистачить для роботи от такої схеми. А КБ заряджається від панелей одночасно, і одночасно й працює циркуляційний насос. Так, дивимося. От мій АКБ, і в мене було, як ви пам'ятаєте, з першого відео, десь ми включали його 3.30, 3.31. Зараз уже залишилось, як бачите, 3.25. Рівненько так розряджаються, гарно все. Дні зараз дуже темні, тому падає напруга. Я думаю, якби хоч трошки було сонце, хоч якийсь день один за тиждень було сонце, то воно б підзаряджалося, встигало, і навіть напруга на АКБ не падала зовсім. Але ну зараз, ну ось зараз день, ось дивіться, день, ось що виробляють мої одне 4-кіловатне поле. Це, зараз я потужність тут знайду. Ось, 111 Вт. 111 Вт. Це в 2 часа дня видає 4-кіловатне сонячне поле. І ось друге моє сонячне поле. Так, ану. Скільки там? 90. Ось, отак от. Ну, приблизно так само. Навіть ще менше. 98 Вт. Ну, 100 Вт. А це 110, бачите, оце 8 кВт сонячних панелей, тут 4 кВт, і тут 4 кВт, видають 200, трошки більше, як 200 Вт. В день було щось приблизно, ну, в 12 годин було так, приблизно, начебто 300 Вт, це максимум, що було. Так, дивимося, що ж йде на заряд цього АКБ, ось що йде звідси заряд, і зараз ми бачимо, що тут. 0,6 ампера. 0,6 ампера йде з 4 сонячних гнучких панелей. Уявіть собі. Правда, більше все ж таки йде, чим споживає. Бо споживає насос десь, я міряв в минулому мій відео, 0,5 ампера. Цей циркуляційний. Зараз я покажу, хто не бачив. А на заряд йде зараз 0,6. Ну це зовсім, зараз на вулиці темно. Ну, але ж все ж таки більше йде на заряд, аніж споживає. Все ж таки.
Хоча це малувато, воно не перекриває, бо ніч таки довга, вже через пару годин стемніє, і тоді ніякого поповнення взагалі не буде, і буде тільки споживати. Тому ми бачимо таку просадку на акумуляторі. Ну, вона ще не значна така просадка, ще його я буду розряджати 3,25, ну, до 2,9 ще можна спокійненько його розряджати до 2,9, буде він працювати у мене, цей циркуляційний насосик, ось він, хто може не бачив, аж до суботи. Це в мене такий тест, тижневий тест. Якщо він пропрацює тиждень, от, і наскільки, то я буду вважати, що він досить, ну, непогано, по надійності може ще бути. О, плюс скільки, наскільки ж хватить акумулятора. Наскільки хватить. Бо якщо з цим насосом звичайним 220 перемінка, то ви вже бачили цей експеримент. Хто не бачив, дивіться в мене на каналі. Цей насос з інвертором 300-ваттним з чистою синусоїдою висмоктує акумулятор буквально за добу. І зарядить його, коли нема сонця, я не знаю, скільки це треба кіловат-панелі, щоб його встигати заряджати. Це, ну, це схема не робоча. Це схема за цим насосом не робоча. Я вважаю, тут великі витрати електроенергії, зайві, зайві. Там хтось казав, що писали мені, що так як треба він качає. Ні, він качає зайве. Він навіть качає зайве, можна обійтися. Да, навіть оцим, цією прокачкою, я вже палив пічку, до речі, вчора. Ну, результати я вже в суботу буду розповідати, як там я визначив об'єм прокачування, вже зробимо в суботу висновки, хай він до суботи допрацює, о, щоб сьогодні вже довге відео не робити. От, хай він до суботи допрацює, ми побачимо, скільки залишиться в акумуляторі, як він, ну, мені, я ж кажу, хоча б ось один сонячний день, і напруга на ЕКБ буде така, як і в суботу, вирівняється. Тобто, знову підніметься до начальної. Тобто, ну, схема буде, та я і так думаю, що вона життєздатна, ця схема. От, зараз, ось працює він через оцю поніжайку. Як ви вже знаєте, хто не знає, виставив я 7 вольт. Насос можна регулювати від 6 до 12 вольт. І я там його крутив, коли палив пічку, і на 8, і на 9, і на 10, на 12. Ну, вже розповім в суботу, я ж кажу. Зараз вже не буду затягувати відео, хочу таке коротеньке зробити. Просто, що все працює, показати вам. Показав я, яка напруга на ЕКБ. Залишкова ще залишилась, тобто його ще можна розряджати. І мені там задали таке, я думаю, цікаве питання, яке всіх цікавить. Яка потрібна мати, ну, мінімальна схема для працездатна мінімальна схема з мінімальними капіталовкладеннями, щоб все це працювало, щоб працювала система опалення, тобто якої ємності мінімум треба акумулятор, який мінімум потужності треба панелі, от, для цього насоса, щоб опалення працювало. Ну, це вже в мене ці всі думки, висновки вже зараз в голові формуються, і в суботу я вже буду готовий вам це все розповісти, що я про це думаю, яке треба, як краще, і це буде, так би мовити, хочу зробити народну схему для автономного опалення. Автономно, на случай повного випадок, повного блекауту, там нема світла, все, щоб це в людей працювало. Я можу, звісно, я так і не то, що можу, я так і зроблю, що цей акумулятор буде на майбутнє після цього експерименту працювати від оцих сонячних полів заряджатися, тобто від з усіх 8 кВт. Я куплю на AliExpress блок живлення, навіть той безкорпусний, там самоплата. Знаєте, такі вони самі дешеві, на 24 вольти блоки живлення. Потім у мене є поніжайка, ну не така, як оце на насосі стоїть, а здорова поніжайка на 300 Вт. Там регулюється і ток, і напруга. Виставлю на цій поніжайки там, ну, напругу, яка потрібна для зарядки акумулятора, там 13-14 вольт, там скільки хочеш. І виставлю ток, бо, звісно, акумулятор буде тягнути по максимуму. Там, якщо не поніжайка здохне, то блок живлення перегріється. Там вони, ну, слабенькі оці на ліжки, ці блоки на 24 вольти. З 24 понижу на 14, виставлю ток там з такий
приємлемий для блока живлення і поніжайки, щоб воно не дуже грілося, там, я не знаю, може 5-6 ампер, і хай собі заряджається цей акумулятор від цих всіх панелів, від цього масива. Це буде, ну, взагалі, для мене ідеальний варіант. Але я зараз хочу для вас, для глядачів, зробити от таку схемку з мінімальною кількості панелів, бо, зрозуміло, не всі можуть встановити 8 кВт панелів для зарядки такого акумулятора. Ну, вони в мене, звісно, ці панелі не для зарядки цього акумулятора, вони для працює моя сонячна електростанція на опалення, ГВС, електроплитку, все там такі активні нагрузки через такий простенький контролер. От. Але ж хочу спочатку зробити отак, щоб визначити оцю працездатність цієї схеми з мінімальної кількості панелів, оце все побачить. Бо, звісно, з такою кількістю панелів воно і так буде працювати, тут навіть ніякі експерименти робити не треба, акумулятор встигать буде заряджатися, навіть зі збитком, а насос буде вічно працювати. Ну, я хочу з мінімальною кількістю, щоб кожен міг купити собі одну панельку, один акумулятор і ДЦ-насос, навіть без інвертора, без нічого, і палить там грубку, пічку, твердопаливний котел і т.д. і т.д. Ну все. В сьогоднішньому відео я вже все, що хотів, показав. Як ви побачили, насос працює. От, напруга на банках ось така, тобто ще можна розряджати його. Трошки підзаряджається він. Ну все, тепер в суботу вже будемо робити остаточні висновки. Вже ми його вимкнемо. Хай він до суботи цей насосик допрацює. От, і вже в суботу я розкажу, як я визначив тепло, не тепло, а об'ємну циркуляцію через цей насос, коли я палив пічку, ну, порівнюючи за цим, я його просто перемикав туди, то на той, то на той, то на той, раз 20, і отак от визначав. Ну все, хай він на такій собі напрузі крутиться. До суботи, до побачення.